Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Минулої доби окупанти на Донбасі 30 разів атакували позиції об'єднаних сил, поранено українського військового. Надвечір, вночі та сьогодні вранці бойовики з мінометів та стрілецької зброї обстрілювали наші позиції поблизу Новотошківського. На Донецькому напрямку найзапекліші бої точилися біля Старогнатівки, Лебединського, Павлополя та Гнутового. Ворог застосовував артилерію, міномети та гранатомети. За даними розвідки, трьох окупантів знищено, ще трьох поранено. Сполучені Штати вимагають від Кремля пустити омбудсмена до українських політв'язнів. Про це заявила представник США в ОБСЄ Мішель Сайдерс. Напередодні український омбудсмен Людмила Денісова повідомила, зараз Сінцов перебуває у медчастині колонії. В нього почалися проблеми з нирками та серцем. При цьому політв'язень відкинув заклик Європейського суду з прав людини припинити голодування. І передав туди вітання, нагадавши, що його скарга, попри пріоритетний статус, у бездії вже кілька років. Олег Сінцов голодує вже 40 днів. Стан іншого українського політв'язня Володимира Балуха, якого утримують в Криму, погіршився. Про це повідомила його адвокат Ольга Дінзе. Оприлюднено дві фотографії українця, на яких видно, що він дуже схуд. Балух голодує вже 95 днів. Він втратив 30 кілограмів ваги. Втім, за словами адвоката, припиняти голодування ув'язнений не збирається. Іншому заручникові Кремля Олександру Кольченку російські тюремники дозволили провести побачення з матір'ю з 28 по 30 червня. Про це повідомив російський правозахисник Микола Щур. Адвокат бачився з українцем сьогодні вранці. За його словами, Кольченко трохи набрав ваги. Він досі перебуває у медсанчастині. Кольченко вперше за весь час за ґратами почали передавати листи, чимало з них українською. За інформацією правозахисника, незаконно ув'язнений теж вимагає зустрічі з українським омбудсменом. Угорщина не буде ветувати проведення саміту Україна-Грузія-НАТО за участі українського президента. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. А от від блокування двостороннього саміту комісії Україна-НАТО через український мовний закон Будапешт відмовлятись не збирається. Щоправда, вимоги щодо нього вже значно знизили. Тепер вже не йдеться про скасування мовної норми, а лише про дотримання рекомендацій Венеційської комісії. В Україні змінять систему контролю за митними оформленнями. Способи її реформування обговорювали сьогодні представники бізнесу, керівництво фіскальної служби та МВС. За словами чиновників, боротьба з контрабандою збільшить надходження до держбюджету на 100 мільярдів гривень. А посилення відповідальності допоможе вивести чорний бізнес із тіні. Для порівняння. Когда мы говорим о дополнительных 100 миллиардах, для сравнения, бюджет Министерства обороны 82 миллиарда. Бюджет Министерства внутренних дел всего, с учетом пограничников, полиции, нацгвардии, 60. Героически вся Украина вместе с парламентом, правительством и каждым из вас борется за получение очередного транша МВФ, по сути, на рефинансирование старых долгов 1 900 000 000. Когда у нас вот это находится в наших руках. У Києві стартував освітницький пілотний проект для ветеранів АТО та учасників бойових дій, які хочуть стати держслужбовцями. За задумом ініціаторів проекту, в органах влади мають бути представлені ті, хто повернувся з фронту. Задля цього в Нацакадемії державного управління при президентові розробили спеціальну програму. Навчання триватиме місяць дистанційно. До першої групи вже відібрали 50 учасників. Більшу частину оплати навчання на себе взяли благодійники. Попробовать силы, свои силы, понять вообще, что такое государственная служба, получить как бы, определенный объем знаний и определить, смогу ли я себя реализовать и буду ли я полезен в качестве государственного служащего. Ми говоримо про те, що, зокрема, незабаром має бути створено Міністерство у справах ветеранів, і кількість ветеранів у цьому міністерстві має становити приблизно не менше 30%. Власне, тому ми і підтримуємо цей проєкт. На Черкащині лише від початку цього місяця вже потонуло 10 людей. Такої жахливої статистики вже давно не було, кажуть рятувальники. Аби попередити людей про небезпеку, сьогодні на міських пляжах проводили імпровізовані майстер-класи.
На Пушкінському пляжі рятувальники огороджують яскравими буйками зону для купання. Через аномальну спеку відпочивальників біля води багато навіть у будні. Більшість до Дніпра приходить із дітьми. Це дає людям можливість зорієнтуватися, щоб не лізти на глибоке, щоб не було цих моментів, коли дитина, попавши в воду, трапляється панічний напад. Вожатий Олесь біля води своїх 17 підопічних тримає в полі зору. Каже, дітей привів саме сюди, бо тут є рятувальний пост. Та перед купанням все одно інструктаж з безпеки. Забороняємо один одного гратися небезпечно, під голову штовхати вниз. Забороняємо ниряти з головою, тож це також небезпечно може бути. От. І забороняємо дуже глибоко заходити. У Черкасах 18 кілометрів берегової смуги. Лише на 4 муніципальних пляжах є стаціонарні рятувальні пости. За рештою узбережжя пильнують мобільні підрозділи. Сергієві не раз доводилось витягувати потопельників. Наприклад, на тих двох жінок, які пливуть зараз, за буйки запливли, так? Вони пливуть рівномірно, не спіша, відпочиваючи. А коли людина починає тонути, хаотичні дії, махання руками, благання на допомогу. Це кадри пошуків потопельника в Городищенському районі. Чоловік купався в ставку і раптово зник під водою. Відірвано ямку, думаючи, подібну відростка. І ось ця частина, на цій частині буде правильно надаватися, робитися захід. Масаж серця та штучне дихання. Такий майстер-клас провели рятувальники на одному з пляжів. Елементарні правила першої допомоги має знати кожен, адже від цього може залежати життя людини. Цікаво. Кое-что знал, кое-что не знал, кое-что нового слышал. Та попри буйки, стаціонарні пости та першу допомогу, рятувальники все ж просять людей бути обачними. Лише за останні 3 дні в області затонуло 5 людей. 3 з них – діти. Ірина Іванова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер» Черкаси. Сьогодні в Україні день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. 22 червня 41-го року війська гітлерівської Німеччини вторглися на територію СРСР. Друга світова на той час уже тривала майже 2 роки. За підрахунками Інституту історії, у цій війні загинуло близько 10 мільйонів українців. Серед них бійці, які воювали у складі Червоної армії, у партизанських загонах і лавах УНУПА та мирне населення. Мільйони людей нацисти депортували або вивезли на промислові роботи до Німеччини. Вшанувати пам'ять жертв Другої світової війни до музею «Битва за Київ» приїхали народні депутати. Поклали квіти до могили невідомого солдата, а керівництво меморіалу зробили подарунок. Желаю зберегти пам'ять о тих страшних і трагічних подіях. Ми ініціювали акцію допомоги музеям Великої Отечественної війни і реставрації пам'ятників воїнам, погибшим в той страшній війні. Ми не повинні забувати нашу історію. Хто забуде історію, того не буде майбутнього. В пользу случая хочу передать директору Национального музея-заповедника «Битва за Київ» Івану Петровичу Юковану символический чек на 250 тисяч гривен. Маю велику честь. Такі подарунки вперше отримую за останні роки. І я думаю, що воно, цей подарунок або ці кошти будуть використані на зміцнення і укріплення матеріально-технічної бази музею. Незаконна забудова, вирубування лісів, знищення екосистеми – усі ці проблеми об'єднали жителів Приірпіння. Люди вже кілька років борються зі свавіллям забудовників та марно. Тепер же громада звернулася до правоохоронних органів з вимогою негайно вжити заходів. Репортаж Магди Кривов'яз. Неймовірні масштаби забудови перетворили зелений Ірпінь на кам'яні джунглі. Активісти кажуть, у районі незаконно вирубують ліси, знищують екосистему, а понад 100 людей позбавили права на земельні ділянки. Обробляли ці землі з 94-го року і до сих пор ми на цій поймі, але з 15-го року ми взнали, що ці землі вже нам не належать. Пенсіонеру як вижити? Комунальні піднялися, харчі піднялися, то ми ж нічого там не несемо, нам хоча б на картошку, на це, щоб дійсно ходити до річки, обробляти, скільки ми зможемо. А зараз, якщо вони застроять це все. Те в уже зведених будинках проблем вистачає. У Приірпінні таких понад 10. Люди роками борються, щоб забудовники нарешті виконали свої зобов'язання. У нас немає трансформаторної підстанції, у нас не працює насосна група, не працюють ліфти.
Проблема с канализацией, она течет. Нет газа. Много людей, переселенцев с войны, и они вынуждены воевать и сейчас. Виноват самый главный, ответственный в городе Ирпене. Владимир Андреевич Карплюк. Бенефициаром нашей стройки является именно он. Жителі Приірпіння вже об'єдналися задля вирішення нагальних питань. Вони вже не раз влаштовували акції протесту та зверталися до різних інстанцій. Це йде від правоохоронних органів, органи прокуратури, правоохоронні органи, які закривають очі на ті чи інші факти порушень. Да, якщо вони там і реєструють якісь кримінальні провадження, то воно спускається на тормоза. Ми якби назвали саме кричущі факти, які якби зараз люди виходять, ось у них вже болить. І вже сьогодні активісти висунули до Генеральної прокуратури низку вимог розібратися в тій ситуації, яка склалася в Приірпінні, та притягнути винних до відповідальності. Якщо ж до них не дослухаються, обіцяють продовжити акції протесту. Магда Краєвяз, Євгеній Камінський, новини, телеканал Інтер. Мистецтво на стінах вирішили поселити чернівецькі художники. Активісти взялися розмалювати сірі будівлі свого міста, щоб позбутись небезпечної реклами, адрес наркодилерів, які ті залишають на стінах. Як змінилося місто, бачила Ольга Паламарюк. Ангеліні 14. Вона художниця. Сьогодні її полотно «Стіна». Девіз дівчини якнайбільше яскравих кольорів. От я малюю зараз кролика, який, із якого розлітаються шарики, там, квіточки. Це приносить людям радість. Замалювати стіни будинків вирішили через те, що невідомі залишають на них посилання на сторінки соцмереж, де можна придбати наркотики. Ми проводимо не тільки профілактичну акцію, щоб замалювати цю негативну рекламу, а ми вирішили показати, що можна мистецтвом займатися, а не малювати от такі негативні надписи. Таких написів у місті десятки, кажуть у патрульній поліції. Понад три тижні копи фотографували заборонені графіті і навіть створили спеціальну карту. Ми знаємо кількість місць, які вже виявлені на даний момент. Вони можуть додатися, ми їх замалюємо, будуть зменшуватися, знову ростуть, знову зменшуються. Але ми маємо надію, що в процесі ми зробимо їх найменшу можливу кількість. Уже за лічені хвилини на колись захаращеній написами стіні з'являються кольорові малюнки. Ми малюємо якби таку підтримку, я б сказала, для людей, які страждають наркоманією. Ми якби хочемо донести дуже позитивний посил і що таких людей не потрібно боятися. Свою акцію майстри пензля планують продовжувати й далі та зафарбувати всі міські стіни, де наркоторговці залишили свій слід. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. На Хмельниччині жінці, яка намагалася продати своїх дітей, обрали міру запобіжного заходу 2 місяці під вартою. Життя 5-річної доньки та 7-річного сина горе-мати оцінила у 35 тисяч доларів. Де зараз малюки і що з ними буде, дізнавалися наші кореспонденти. Цій жінці 27. Вона мати 3 малолітніх дітей. Каже, чоловік пиячевий часто бив її, а потім взагалі залишив без допомоги. Майже 4 роки Надія стояла на обліку в соціальній службі. Згодом 5-річну доньку та 7-літнього сина віддала до інтернату. Хвороби ніякої у дітей не виявлено. На даний час вони будуть у нас перебувати в дитячому відділенні, допоки буде рішення сесії районної державної адміністрації про позбавлення батьківських прав цієї матері. Через злидні жінка почала підшуковувати людей, які б купили в неї сина та доньку, а на вторговані гроші, каже, хотіла придбати житло. Зараз щось там з інтернатом. Зробили так, щоб там тільки одні сироти вчилися, а там сирот майже немає. І все. Затримали горе-матір, коли та отримала 10 тисяч доларів за вдатку і ще стільки ж тисяч гривень. У поліції порушили кримінальне провадження. Нині всіх 3 дітей помістили до Деражнянської райлікарні. Вони мають добрий апетит і не можуть натішитись іграшками. Я їм сказала, що мені йдуть прийомну сім'ю. Сказала, що вони будуть мати все, то що мене немає. А от сусіди Надію не засуджують. Кажуть, жінка в чарку не зазирала, просто не могла сама дати їм раду і потребувала допомоги. Вини її тут немає абсолютно. Бо мати в неї теж була непутєва. Вона їх наплодила, цих діток, а ради їм дати не може. Сьогодні суд обрав Надії міру запобіжного заходу. 2 місяці під вартою. Андрій Кравець, Лариса Світловська, Тарас Тарасов, телеканал Інтер, Хмельницька область. На Житомирщині інвестори з Данії планує відкрити норкову ферму. Місцева влада дала добро на такий проект, мовляв, підприємство створить нові робочі місця. Однак активісти застерігають, таке виробництво не лише негуманне, а ще й екологічно небезпечне.
У селі Квітневе Коростишівського району про те, що скоро тут з'явиться норкова ферма, знають. Ну так, да, вже здання там підготовлено. Робочі міста будуть і все. Однак активісти кажуть, на роботу місцевих можуть і не взяти. В Європі, якщо в людини вдома є тварини, працювати на фермі їй зась. Людина на собі переносить тваринні віруси та бактерії, і якщо у тебе є вдома худоба, тобі заборонено працювати на такій фермі. А у більшості сельчан в Україні є худоба. Зоозахисники називають норкові ферми негуманним та жорстоким бізнесом. А Світовий банк зарахував хутрове виробництво до п'ятірки найбільших забруднювачів довкілля – токсичними важкими металами. До того ж, тваринам дають антибіотики, які через екскременти потрапляють у ґрунт і воду. Шкура – це органіка, коли її здирають, вона одразу починає розкладатися. Щоб вона не розкладалася, використовують формальдегід. Це дуже небезпечний препарат цианій. У Сінгурах, що теж на Житомирщині, вже рік працює норкова ферма нідерландського інвестора. У ній тримають 15 тисяч тварин. Цієї весни підприємство хотіли розширити, проте громада виступила проти. Адже тоді клітки з норками стоятимуть впритул до озера, де купаються місцеві. Громада села до діяльності норкової ферми ставиться по-різному. Це людям додаткові робочі місця. Те, що говорили, що там є запах, запах був. Видно, вони його вже локалізували, вже його немає. Це ті ж самі криси, які розносять чуму, холеру і все остальне, що може бути. То, що в мене захворюваність, допустимо, дитячі алергічні більші стали, люди бронхітів стало більше. Наразі у низці країн світу діє повна заборона на хутрове виробництво. До 2024 року його планують ліквідувати по всій Європі. Активісти кажуть, аби врятувати свій бізнес, іноземці подались до України, оскільки вона поруч і тут відсутній екологічний контроль. Юлія Касян, Андрій Ярковий, новини телеканал Інтер. На Житомирщині інженер з Єгипту навчає школярів англійської мови. Пітер Нашатесак приїхав спеціально, щоб допомогти маленьким українцям опанувати іноземну в рамках освітньої ініціативи GoCamp. Чи знайшли волонтер та учні спільну мову, Катерина Сиривкова дізнавалася. Гомін у школі номер 2 у невеликому селищі Лугини не стихає, незважаючи на канікули. Аби стати учасниками проєкту GoCamp, учні проходили конкурс, виконували креативне завдання, знімали відеозапрошення для волонтера. Міша, бо він все монтував і потратили, звісно, багато часу, але і приємних спогадів теж було дуже багато. Потрібно було описати школу, місцевість і головне привернути увагу волонтера, щоб саме він захотів приїхати в нашу школу, адже ми живемо в невеличкому селищі. Старалися не дарма. Їхню школу таки обрали. На 2 тижні вивчення англійської перетворилося для дітей на справжнє свято. Замість звичайних уроків школярі співають, малюють та грають в ігри. Навіть ті діти, які не вміли і боялися розмовляти англійською мовою на уроках, зараз вони себе відчувають комфортно. Під керівництвом Пітера діти створюють і корисні проекти. І наш проект називається «Flashy Food». Ця програма допомагає визначити, чи в продуктах, чи фруктах є небезпечні речовини, шкідливі мікроорганізми і ГМО. На батьківщині Пітер не викладав. За фахом він інженер телекомунікацій. Каже, за період свого волонтерства вже й сам вивчив кілька українських слів. Мене звати Пітер. I believe. Особисто я вірю, що найкращий спосіб змінити майбутнє – це навчити та надихнути дитину. Волонтера прийняла до себе родина вчительки з англійської. Усі дуже привітні до мене і завжди готові підтримати чи допомогти. Українська їжа неймовірна. Щодня куштую щось новеньке і просто обожнюю борщ. Для дітей таке спілкування – чудова нагода подолати мовний бар'єр. Якщо я не скажу англійською, то Пітер мене просто не зрозуміє. Пітер веселий, мені не страшно спілкуватися і легко. Цього літа у рамках проєкту GoCamp ще понад 600 українських шкіл прийматимуть іноземних вчителів з усього світу. А Пітерові за кілька днів час їхати додому. Та він каже, що обов'язково повернеться. Катерина Сирикова, Сергій Ведмідь, новини телеканал Інтер. Подвір'я Єлисейського палацу на один день стало танцполом. У Парижі стартував музичний фестиваль, який символізує початок літа. Французькі діджеї грали на сходах президентської резиденції. До святкування долучилися і сам Еммануель Макрон із першою леді. І вони залюбки позували для селфі з гостями вечірки. Музичний фестиваль у червні влаштовує щороку лише у Парижі, а й в інших французьких містах. І на цю годину у нас все. Я нагадую, що о 20-й в ефір вийде програма «Подробиці тижня». Гарних вихідних і на все добре.